Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и мира темы и беседуем с наиболее интересными людьми, с теми, кому, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня у меня в гостях, это большая честь для меня, первый раз, народный депутат Украины Яна Зинкевич. Доброго дня. Селям алейкум. Знаешь, когда я ждал, что ты придешь, все-таки у меня было такое желание, знаешь, редко бывает, поговорить обо всем. Поэтому я набросался себе каких-то хаотических вопросов, но пусть это будет простой человеческий разговор, потому что я, в принципе, давно уже, конечно, знаю, кто ты такая, и ты для меня феерический феномен. Я просто таких людей вообще даже не видел никогда. Это даже не восхищение, это какой-то... Для меня это... Хочу, чтобы вот с самого начала понять, как это произошло. В городе Ривному живет девочка, ей 19 лет, да? Когда начинается война. Сколько тебе? 18. 18, да? И в этот момент девочки 18-летние, ну, мне кажется, заняты чем угодно, но только не у них в головах, ну, мысли о войне, ну, наверное, там на каком-то 20-м месте, да? А ты берешь и идешь на войну. Вот как ты это решила? Просто я хочу понять, как ти прийняла себе таке рішення. Мабуть, для мене це було питання справедливості. Я розуміла, що я просто не можу по-іншому, що дійсно бачила, що будуть і добровольці, буде у нас і військо, все з часом буде. Але я мала зробити також і свій внесок в нашу війну. Звісно, тоді ще не було розуміння, що це настільки надовго. Було враження, що ось зараз ми всі зберемося докупи, відвоюємо наші території. Але, ну, на жаль, все трошки більше часу зайняло. То есть ты, когда шла волонтером на войну, ты шла вот, ну, вот сейчас помочь, да, а вышло так, что ты осталась там на... Ну, тоді у всіх було враження, що це приблизно півроку, можливо, рік, але не більше. Якщо говорити загально, то до війни, так як я з Рівного, ми почали готуватися ще зимою. У нас дуже сильне УНАУНСО, Мгм. і тоді ще взимку нам казали, що ось нас очікує війна з Росією. Звісно, ніхто там Серйозно? особливо не вірив, так. Вони ж до війни завжди готувалися. І ось уже з зими, мабуть, з місяця січня, можливо, навіть кінець грудня, ми вже займалися поступово підготовкою до війни, навчалися. У нас було тоді дуже багато молоді. І тому 3 квітня, коли тільки почалася мобілізація правого сектора, уже перших 60 підготовлених людей з Рівного вирушили на фронт для того, щоб воювати. І ми вже мали певний якийсь досвід, мінімальне і знання. А что ты умела, когда ты поехала? Звісно, це елементарні навики володіння зброєю, в тому числі як банально, як будувати окопи, що таке радіостанції, як ними користуватися. Ну, тобто самий мінімум те, що мали і могли навчити на місці. Ну, обычно там девочки в школе еще там думают о том, кем они хотят стать, да? А ты хотела медиком стать или кем? Так, я хотіла стати лікарем, планувала. Я якраз закінчила школу, готувалася до вступу в університет. На жаль, в мене там склалася інакша ситуація. У мене при вступі вимагали хабар, тому я не вступила. І цей рік я якраз працювала для того, щоб, ну, трішки мати чим займатися рік, і планувала на наступний Перед рік войной, якраз да? вступати. И Так, должна была так, в 2014 году поступать. так. Мгм. Слушай, какие традиции живучие. У меня мама, которой уже нет, к сожалению, она в каком-то лохматом году в советский вуз поступала медицинский, тоже вымогали деньги. Это до сих пор так, да? Удивительная история, конечно. Буває. Вот, я вот, например, дико, вот многие мальчики дико боятся крови, например. Наверное, ты с этим сталкивался, да? Что мужчины вообще не такие слабенькие. Ну, многие, по крайней мере, сначала. Я думаю, і загально багато людей боїться крові. А вот мне кажется, что девушки в этом плане смелее. Мабуть, у нас, в принципі, з якимись природніми процесами трохи менше цього страху. Ну и вообще, много было девчонок, которые с тобой пошли волонтерами? Тоді на початку нас було декілька. Оленка Білозерська, Мгм. я і ще, мабуть, 2 дівчат, і все. Принаймні в нашому підрозділі. Це, мабуть, з 300. Жінкам було дійсно складно кудись потрапити. Я навіть говорячи вже про осінь, було дійсно складно потрапити в підрозділи. І що в добробати, що в армію, це вже взагалі
окрема тема, але навіть весною тоді вже декілька жінок перших було. Ты заметила, кстати, как война, вот как во время этой военной волонтерской истории, как изменилось отношение, как ну, женщин стало больше, очевидно, везде, да? И в армии больше, и ну, везде больше, и в парламенте больше, и так далее. Да? А ты вообще мечтала когда-то политикой заняться? Или это вообще вот так Я получилось? думаю, мабуть, це остання справа, якою я мріяла займатися. Все ж для мене була важлива дуже гуманітарна сфера. Я колись в дитинстві мріяла вступити, ну, вивчитись на медика, вступити в Червоний Хрест М, і в гарячих точках, там, в бідних країнах надавати допомогу. Ну, у мене були такі мрії. Але хто ж знав, що війна прийде до нас в Будет країну? тут, да. Я напомню нашим зрителям, что у нас есть телефон в студии, даже Viber, и можно звонить хоть откуда, и звонят нам из разных стран мира даже, вот из оккупированных территорий. Звоните, задавайте вопросы. Я Зинкевич, я продолжу. Где у тебя проходит водораздел военной жизни и мирной? Когда ты поняла, что и она не закончилась военной жизнь для тебя все равно сейчас? Мабуть, військове життя для мене все ж не закінчилось, тому що всі люди, які отримали або травми, або поранення, ну незалежно чи на Мгм. війні, якщо їх раптово з цієї війни забирають, вони все рівно відчувають до неї якусь прив'язаність, можливо, нереалізованість, що зробили недостатньо. І тому ця прив'язка діє ще дуже-дуже багато років. Ну, наверное, вообще в обществе, и в Киеве, и в Верховной Раде полно людей. Но я же не говорю про предателей, которые просто там, дай им возможность, они с русским флагом ходить будут, да? Но есть люди, для которых война это где-то, ну, что-то там такое, да? У меня вот многие люди, которые с фронта возвращались, даже на время, ну, там, в госпитале или что-то, они, я просто видел, да, как их колбасит от этого, когда они понимают, что вокруг люди, для которых, ну, вообще все по-другому устроено. Ну, где-то там кто-то воюет, да, да, кто-то гибнет, да, даже, может быть, жаль, что кто-то гибнет, да? Все равно это очень далеко. Тебя бесило вот это ощущение, что люди живут в мире и вообще не понимают, что происходит? Мабуть, певний час перший дійсно це дратувало, і це викликало певне нерозуміння. Мабуть, найбільш яскравий спогад це був період Донецького аеропорту, коли ми селище Піски дуже-дуже багатьох поранених з аеропорту забирали, евакуювали. У нас в тому числі було один із днів, ми мали 60 поранених за 22 години. Ну, тобто це наш такий абсолютний рекорд. І кожного разу ми цих людей старались евакуювати не лише в якісь прифронтові лікарні, а й одразу в Дніпро, тому що певні лікарні мали також достатньо розвинений сепаратизм, і нашим пораненим іноді загрожувала небезпека. Тому ми старались вивозити в прифронтові лікарні, їх оперували, і ми дуже швидко їх забирали в Дніпро. І ось в один із таких виїздів ми в тому числі забрали пораненого з аеропорту, повезли в Дніпро, якраз потрапили на вихідні дні, а там, ну, це зовсім недалеко, ми їхали 3 години, а там життя буяє, якісь різні дискотеки, вечірки, ніби нічого насправді і немає. Тоді в мене було дуже радикальне відчуття стосовно цього. Я ще, можливо, з тим, що я була ще дуже юна, тільки початок війни, але з часом до мене все ж прийшло розуміння, що в тому числі ми воювали там на передовій для того, щоб в тилу цієї війни не відчували. І потім з роками в мене це вже трішки відлягло. Ты считаешь себя политиком сейчас? Ну, мабуть, зараз мені вже доводиться себе рахувати тому що політиком я туди пішла свідомо. І хоча, звісно, прийняти таке рішення було непросто, і змиритися з новою реальністю також непросто. Для мене Київ завжди був містом більш далеким. Я була з невеликого, потім в Дніпрі, а Київ якось мені завжди здавався зовсім інакшим. А тепер я тут живу, я тут працюю, і кожного дня переді мною стоять дуже різні, іноді дуже грандіозні задачі. І насправді кожного дня ти зовсім в інакшому оточенні, ніж я була колись на війні. Тут здебільшого навколо тебе там представники міністерств, політики, громадські активісти, але дуже мало звичайних громадян. І тому потрібно періодично корисні і зустрічі з виборцями, і поїздки на фронт, і допомога бійцям, тому що відчуваєш оцей зв'язок з реальністю. Киев нравится?
Мабуть, трошки не моє місто. Почему? Завелика? Що? Завелика? Мабуть, завелике. А до этого Дуже- в Киеве дуже вообще, гарно. вообще не было никогда? Тільки практически. приїжджала, коли поранених привозили, або якусь волонтерську благодійну допомогу забирали, ще якісь речі. Ну, фактично, там, може, разів 20 за весь час. Ты, конечно, удивительный человек не только вот тем выбором, который ты сделал в таком возрасте, вообще совсем практически детском, но и тем, что ты фактически пережила второе рождение. То, что какая катастрофа произошла, и до сих пор в это трудно поверить, что можно выжить, да, в такой катастрофе. Это правда, что 7 раз вы перевернулись? Это просто вообще мрак такой. Так, дійсно, там ну, дуже було страшне ДТП, але, мабуть, доля мені була все ж таки вижити. Тому що вижила я всупереч всьому, адже це був і зимовий період, і дуже холодно, і вже такий трошки сніжок, і велика відстань від лікарні. Але тут дійсно всупереч всьому. Ты верующая? Мабуть, уже ні. Почему, говорят, вот наоборот, люди начинают больше обращаться там, к религии, когда с ними происходят какие события такие? Я думаю, що я після подій на війні все ж моя релігійність значно зменшилась. Интересно. Потому что у меня друг, вот, священник военный, он как раз говорит, что наоборот, там очень важно, когда капелланы там на войне и так далее. Дійсно важливо, так, але от моя особиста віра, я б сказала, зменшилась. Ну, это личное дело, вообще не очень приличные вопросы задаю. Я сам не люблю, когда такие вопросы задают, не знаю, потому что в голову пришло спросить. Есть такое ощущение, что у тебя какая-то вторая жизнь началась? Ой, в мене цих життів вже Ну да, не скільки? знаю, скільки за ці роки, тому що спочатку зовсім юнацьке життя, безтурботне, Мгм. дитяче, взагалі не було ніяких таких планів, тобто все було дуже... А детство счастливое, все ровненько, хорошо. Ну, я б не сказала, що там дуже щасливе, але стандартне. В цілому стандартне. Потім перші роки війни, 14-15, активні бойові дії, це одночасно і дуже багато смутку, і дуже багато втрат, але й дуже багато мого особистого розвитку, якихось нових умінь. Я побачила в собі те, що раніше, мабуть, ніколи не очікувала побачити. Потім після травми, дійсно, перший рік був перехідний етап розуміння нової себе, що трапилось, як з цим жити. І в тому числі, так як я була тоді вагітна, то вивозити дитину, не виносити, а вивозити, це також були ще той виклик. Але, на щастя, вдалося. А після того вже рік прийняття ще більш нової реальності, тому що тепер ти вже відповідаєш не тільки за себе, а ще й за дитину. І я хотіла, щоб саме моя дитина продовжувала жити тут, в нашій країні, в вільній країні, тому дуже швидко після народження Такая я... красотка у тебя. Да. Как она вообще? Чудово, чудово. Розмовляє? Розмовляє, Багато? випав зуб. Вже скоро буде і 4 роки, зовсім скоро. Уже 4. Ой. Я вижу у тебя в Фейсбуке постоянно занятия спортом. Это очень круто. Мне вообще нравится, когда люди спортом занимаются, тем более девушки. Вот ты прям каждый день ходишь? 2 рази в тиждень. Це просто відео так періодично виставляю, то так здається. Часу більше, на жаль, немає, але 2 рази в тиждень – це такий мінімум, який я відвожу для себе. Комфортно ли тебе в окружении наших депутатов? Они же разные люди. Знаешь, вот иногда я думаю, что мне бы было бы не очень комфортно туда ходить, но слишком много гадов кругом, да, вот прям откровенных, да. Ты человек с войны, и тут перед тобой сидит из ОПЗЖ, ну на нем вот Путин нарисован, да, на лбу. Да, вот ты психологически устойчива к таким вещам? Таким Як людям? виявилось, я все ж таки достатньо стійка. Дійсно, складно було спочатку навіть не бути в оточенні політиків, а розуміти, що в нашій Верховній Раді теперішнього скликання всього є 6 ветеранів. І один із цих ветеранів, якого я особисто знаю, зараз в ОПЗЖ. І це Ківа. Ми навіть брали участь в одній з операцій разом. І якось ця вся реальність так поступово змінилася, пріоритети цієї людини змінилися, що бачити і його, і цю фракцію ОПЗЖ в Верховній Раді, ну, Сюр це вороги. Але в тому числі іноді, мабуть, невігластво, невміння і велика кількість зелених
це навіть певною мірою гірше, ніж ОПЗЖ, тому що ти бачиш, що це вороги, ти знаєш, що вони вороги, ти розумієш, що від них очікувати, а в багатьох питаннях, наприклад, пов'язаних з ветеранами, то іноді зелені підводили набагато більше, ніж ОПЗЖ. Слушай, но среди зеленых есть полно патриотичных Так. людей. Ну, по крайней мере, я вот кого лично знаю там, да, мне кажется, есть полно трезвых, нормальных, патриотичных, очень даже патриотичных людей. А вот с ними как? Несмотря на то, что они Я с другой думаю, що партии. їх там близько до 50 людей, це точно, можливо, 40-50. Мгм. З багатьма з них я контактую, гарно спілкуюся. Частина з них навіть спільно зі мною працює в комітеті, і в комітеті взагалі в нас всі проукраїнські. Мгм. На щастя, це комітет охорони здоров'я. Тут мені немає на що скаржитись. І так само в комісії в нас достатньо хороші депутати. З ними легко і можливо працювати. Якщо говорити про загальну масу фракції «Слуга народу», то дійсно там є дуже різні люди. Мені взагалі дивно, як вони всі могли поєднатися і піти однією командою, наважитися йти однією командою, але маємо, що маємо. Но некоторые люди из «Слуг народа», наверное, тебе намного ближе, чем своим коллегам. Таким вот, я фамилии не буду называть, которые прям русский мир такие. Звісно. Но в парламенте вы нормально общаетесь именно по убеждениям или по фракциям все-таки? Как это Мабуть, все в происходит? парламенті все ж з роками і з кожним місяцем, навіть не з роками, приходить розуміння, що все рівно це діяльність якась спільна во благо. Якщо ти бачиш якісь цікаві законопроекти, цікаві рішення, то навіть незалежно від якихось політичних подобань треба вчитись об'єднуватись. І навіть на даний момент загальні погляди можуть ваші різнитися, але в конкретно даному законопроекті вони можуть співпадати. В принципі, це просто треба сприйняти як факт і розуміти, що в принципі це і є реальна політика. Слушай, а ты самый молодой народный депутат? Или есть Є ще один депутат, він на декілька місяців менше, зі «Слуг народу». Мгм. Нас двоє. Загалом нас до 30 років не так уже й багато, можливо, людей 30. А от саме до 25, коли ми балотувались, можливо, десь 3 чи 4. Сейчас очень модно говорить о том, что женщины должны везде присутствовать, и вот это гендерное равенство должно быть, как можно больше восстановлено, в идеале до половины, а так вот как получится. А в Верховной Раде сколько сейчас? 22%. Это много, мало как? В порівнянні з минулим скликанням набагато більше, тому що було 11. Мгм. І зараз уже більша кількість, є більша кількість жінок на посадах голів комітетів, заступників, секретарів комітетів. Це, безумовно, хороші зміни, тому що завжди в будь-якому питанні, в будь-якому рішенні все рівно жінка приймає участь, як і в житті сім'ї. І мені, в принципі, дивно, що ми до цього дійшли тільки зараз, але також тут як є, так є. І зміни, звісно ж, приємні. Також хочу зразу і сказати за місцеві вибори. Це дуже чудово, що все ж прийняли гендерну квоту. А яка вона, нагадай? 3 людини з кожної п'ятірки мають бути однієї статі. Мінімум 2. Тобто, наприклад, 3 жінок, 2 чоловіків. Або так, або так. І це дуже добре, тому що раніше жінки натикались на певну скляну стелю в політиці. І загалом, якщо можливо ще було вийти на місцевий рівень, то на рівень Верховної Ради надзвичайно складно. І так, нашій команді «Європейської солідарності» з цим простіше. У нас, в принципі, достатньо велика кількість жінок, і навіть там в першій десятці нас було 4 жінки, 6 чоловіків. Якщо говорити про інші фракції, то, на жаль, не усі дотримуються гендерного принципу, в тому числі зараз на місцевих виборах багато де списки не реєструють саме через цей пункт. Вообще-то первые такие выборы, да? Так. Когда вот это учитывается. Так. Но я так и наблюдаю, и, в принципе, меня это тоже радует. Хотя я, в принципе, думаю, что главное все-таки политические качества, человеческие, чем гендер, да? Но все-таки это правильно, конечно. И в Украине же, женщина вообще очень сильная. Это 100%, Серед жінок дуже-дуже багато професіоналів, насправді. І вони завжди були. Але шлях проходження до політики і до великої політики був набагато складніший для жінок, ніж для чоловіків.
Скажи, вспомни, как родилась идея, как организация госпитальеров вообще была создана? Как это Це пришло? взагалі окрема чудова історія. О, як чудово, така, як є. В 2014 році, в липні місяці, ми тоді якраз нещодавно звільнили селище Пісків, і нас обстрілювали вкотре градами дуже серйозно. Це був такий наш один із небагатьох перших досвідів, перших боїв. Звісно, ми вже в селі закріпилися, тому займали будинки, хто які позиції займав, і були дуже-дуже сильні обстріли, тому ми з копом, хто був поруч, якраз проходили по вулиці, забігли в один із підвалів. Підвал якраз був достатньо хороший, тому нас було десь, мабуть, близько десятка людей. Обстріли були дуже сильні. Ми тоді думали, що на цьому, в принципі, все. Це вже наш кінець. І тоді серед нас був священник, і він почав розповідати різні історії для того, щоб всіх трошки розважити, заспокоїти, можливо, навіть якісь останні слова перед смертю сказати, ті, що доречні. І в тому числі зайшла мова про орден тамплиерів і про госпітальєрів. Ну вот созвучишь такое Так. со средневековыми Так. орденами вот этими христианскими. Так, Довольно, так. кстати, И- агрессивными местами. Да. То есть там они свою историю крестовых походов, Звісно. там все это сыграли. І він розповів про орден госпітальєрів. Я до того не чула, чесно скажу. І мені тоді ввійшла в голову така ідея, що подивимося, як пройдеться ніч. Якщо виживу, значить створю медичний підрозділ і назву його госпітальєри. Тобто ця ідея була ні звідки. Але мене якось надихнули їхні доброчесні вчинки в плані медицини, що вони дійсно дуже велику кількість людей врятували. А ще моє там бачення стосовно Червоного Хреста, бажання туди потрапити колись. Я думаю, це все зіграло свою роль. І дійсно на наступний день, коли ми все ж вижили, я зрозуміла, що потрібно робити. І так поступово, починаючи з декількох людей, сформувалася спочатку малесенька структурка. У нас було там 2 екіпажі, які займалися евакуацією до лікарні, там, коли могли, вивозили тіла. І тоді саме я нарекла нас госпітальєрами. А зараз як виглядає ця організація? Скільки Зараз людей? це велика структура. Ми постійно приймаємо участь в бойових діях на декількох основних ділянках. В принципі, це вже наш другий дім. Здебільшого ми працюємо по Донецькій області. По Луганську працювали трохи менше. І в тому числі зараз у нас іде 4 позиції. Там ми стоїмо постійно. Фактично бригади змінюються, а ми залишаємося на місцях. І допомагаємо як і бригаді зорієнтуватися, так і в тому числі і прямі безпосередні обов'язки, там, вивезення поранених, допомога з вивезенням тіл і так далі. Зараз в середньому ми тримаємо в активі близько 100 людей для того, щоб мати можливість почергово всіх цих людей змінювати на фронті. Адже в нас одночасно 4 позиції, на кожній має бути 3-4 людини, інколи 2, як коли вдається. І ротація у нас кожних 15 днів. Чому кожних 15 днів? Тому що з часом, бачачи в 2015 році, як починалася певна хвиля самогубств через те, що люди дуже довго не виїжджали з фронту, починалися проблеми вдома, починалися розлучення, і в тому числі і в нас різні аспекти, в тому числі були. Я прийшла до розуміння, що все ж треба зменшувати період ротації для того, щоб людина вдома працювала і, відповідно, приїжджала лише відбути свою ротацію, а вдома була або на роботі, або навчалася, або там хтось є своїм фермерством займає. Дуже, дуже різні люди. Я думаю, що це оптимальний варіант. Це були і остаються волонтери, я правильно розумію? Так, це все повністю добровольці. Все фінансування у нас іде благодійне. Це йдуть пожертви від і наших громадян, і негромадян з різних країн світу. Трошки допомагає діаспора, трохи бувають збори і всередині країни. Здебільшого це ремонт автомобілів, заправка, проведення ротацій і якісь побутові потреби. Я раньше только слышал про вас, а однажды, пару лет назад, я столкнулся с тем, как работают ваши люди. К сожалению, повод был очень плохой. Погиб молодой парень, взорвался.
и тут же приехали ваши люди на 2 машинах, и это же тоже часть вашей деятельности, да? Но мне кажется, это самое тяжелое, когда ведь вы везете человека погибшего, везете обратно к семье, так? Тебе часто приходилось общаться с родителями людей, которые погибли? В перші 2 роки, ну, мабуть, не 2, 1,5, я повідомляла особисто про загибель. Ну, це було багато родин, мабуть, більше 100. Вже так ліку трохи не злічити, але десь понад 100. А потом вот кто-то общается с семьями героев, которые погибли на войне? Как это все? Или у нас нет вообще такой системы? Кто? Ну там же дети, мамы, сестры, жены. Перший час, якщо говорити перші 2 роки, то ми займалися виключно тим, щоб загиблого героя привезти додому, поховати з почестями. І фактично на цьому участь наша закінчувалась, тому що обмежений ресурс, ми займалися тільки фронтом і загиблими. На решту ні часу, ні сил не вистачало. Якщо говорити вже про останні 2-3 роки, то вдається якісь реалізовувати проєкти то по відпочинку, то по якійсь реабілітації, трошку починаю підтримувати зв'язок з деякими з родин, особливо ті, які ще не мають статусу, тому що зараз потрібна тісна співпраця із Мінветом, і з різними іншими структурами для того, щоб вони все ж цей статус отримали. Але ну, не з всіма далеко родинами підтримує зв'язок, мабуть, з третиною. Какие сейчас, ты глава комиссии по делам ветеранов? Какие сейчас главные, ну там 3-5, сколько захочешь назвать, проблем у людей, которые прошли войну и вернулись? Мабуть, зараз найбільшою проблемою є ж все ж певний реванш проросійських сил. Зараз навіть ветеранів не так турбують якісь соціальні пільги чи якісь внутрішні питання, тяжело, а да? найбільш так, моральний план, що якщо ми воювали, ми зробили свій внесок, хтось поніс якісь втрати як психологічні, так і фізичні, хтось залишився з інвалідністю, то це має бути для чогось, це має бути недаремно. Тому по багатьох вдаряє політика, яка відбувається там протягом останніх року-1,5. І, звісно, мабуть, це проблема номер 1. Якщо говорити про другу проблему, це ж, звісно, пільги, дотримання прав ветеранів. І в тому числі третій пункт – це, мабуть, розвиток і покращення образу ветерана, тому що, на жаль, у нас навіть, якщо говорити по телебаченню, ніхто не говорить про подію в селі, наприклад, якщо відбувся побутовий конфлікт, на жаль, там сталося вбивство або побиття, і ніхто про це особливо по новинах не передає. Але якщо десь в цій події замішаний ветеран, заметил, да. то, звісно ж, буде, що там ветеран там, вбив іншу людину в селі. І це обов'язково. Хоча насправді кількість злочинів, які відбуваються загально в суспільстві і серед ветеранів, в принципі, однакові, тому що це також зріст суспільства. Але на цьому дуже наголошується, і через це відбувається як починає відбуватися негативний образ вина ветерана. журналистов, на самом деле, это огромная вина. Это, может, они понимают. Так, так. Ну, я відчуваю в цьому вину все ж журналістів. Я думаю, і загально наші громадяни, не маючи до кінця уявлення стосовно стану людей, які повертаються з війни, дуже декілька років була популярним ідея, що всіх ветеранів треба масово лікувати, що всі вони хворі, що їх взагалі там треба відокремлювати від суспільства. На жаль, це дійсно були такі популярні тези, але наче з часом все ж таки з цим трошки вже краще. Всі розуміють, що ветеранів потрібно навпаки інтегрувати в суспільство, давати роботу, давати можливість бути в громаді. І що це, мабуть, одна із найкращих реабілітацій і можливостей повернення для ветерана. Еще одна проблема есть ветеранская. Она, конечно, не касается всех, но я лично знаю нескольких ветеранов, таких как Юля Толопа, может быть, ты знаешь ее, еще нескольких людей, а вообще их много, в принципе, людей, которые получили гражданство Украины. Ну, кто-то по происхождению, у кого-то родственники в Украине были там по закону, да, кто-то вот, как Юля, через указ президента, причем это был, по-моему, чуть не первый указ Зеленского, когда он пришел, да? І єдиний. Да, и, по-моему, а до этого Порошенко, вот прям чуть не в последний день своей каденции Порошенко
дал гражданство многим людям. И чуть не в первый день своей каденции Зеленский дал гражданство многим людям. Вы в курсе, что они могут его лишиться очень быстро? Я трошки знаю про ситуацію Юлії і знаю, що вона є подібна в декількох з тієї першої групи, яка отримала, здається, 20 близько людей. І ну, дуже складна бюрократична історія. Поки що навіть там весь наш вплив і можливості, які ми підключали для якогось вирішення, але фактично це на рівні Офісу президента зупиняється, стопориться, тому що дуже багато ветеранів, в тому числі, і подались на громадянство. Тільки я знаю десь близько 40. Але на даний момент документи не розглядаються, дуже багато повертаються назад. Там по мотивації неправильно подані, але навіть у тих, у кого вони правильно все-таки подані, все рівно розгляду не відбувається. Нет, с каждым таким случаем нужно обязательно разбираться и помогать людям, конечно, безусловно. Но на то, собственно, и депутаты есть. Но там есть одно препятствие, которое непреодолимо вообще. Это требование законодательное, неустраненное до сих пор, требование получить согласие Российской Федерации на то, чтобы быть гражданином Украины. То есть от людей, которые являются врагами той страны, да, в которых там уголовные дела, которых признано, понятно, да, они не могут пойти к русским за справкой с орлом о том, что она освобождает их от гражданства российского. Да? И есть в законе, вот там есть там целая страница, там 13 пунктов людей, которые не могут, ну никак не могут получить эту бумагу от русских, от страны-агрессора. Да? Есть там, вводится понятие декларативного отказа, когда человек Украине сообщает, что я не являюсь гражданином РФ, я отказываюсь от гражданства РФ. Украина ставит свой трезуб на этом, и как бы все заканчивается, человек получает нормальный паспорт. Получается, вот Юлия Толопа, и это просто один из случаев, очень много. У них где-то в марте, кажется, заканчивается действие вот этого временного паспорта двухлетнего, да, который потом превращается в бумажку. Просто потому что, то есть это граждане Украины загнаны в тупик, из которого нет выхода. Потому что они не будут обращаться к России за тем, чтобы она их отпустила. Она никогда не отпустит, она Сенцова считает гражданином своим, да? Например. Да? И я все-таки вас прошу вот лично, и членов комиссии и так далее. Я говорил об этом со многими людьми, там и с Никитой Потураевым, там и из «Слуг народа», и, кажется, он даже с Зеленским об этом говорил на совещании, еще с какими-то, с главой комитета, я всех не буду перечислять, но с многими людьми, с Евгенией Кравчук, из фракции «Голос» я разговаривал с людьми. Я вас прошу, поставьте этот вопрос. Там вопрос стоит о 13, по-моему, 10-13 пунктах вот тех, кого Россия не отпускает, которые не могут из нее уйти, а двойное гражданство Украины не предусматривает. Да, и вот такая вот история. Если можно, то это надо сделать в ближайшие месяцы, потому что вот просто в апреле уже все для тех людей, которые получили гражданство 2 года назад, например. Дякую, що звернули на це увагу. Так, ми зв'яжемось, будемо пробувати це вирішити. Ну, я думаю, что уж в этом случае, как бы, ну, не знаю, просто нельзя требовать от людей невыполнимого. Тем более, когда это касается иезуитства какое-то. Ты воевал за Украину, иди спроси у России, можно ли мне стать гражданкой Украины. Какой-то сюр просто. Я же говорил, предупреждал, что интервью будет такое рваное. А какие книги ты читаешь? Книги? Так. Мабуть, зараз більше просто військові. Какие? Технические, стратегические? Ні, військова література, яку пишуть наші ветерани. Вот то, Принаймні что... протягом останнього року, тому що часу і ресурсу ще на щось, крім роботи, дуже-дуже мало. Насправді, дуже мало. І тому вдається мені більшість або в дорозі, або я кудись лечу, або я кудись їду, то тоді потрошку читати саме військову літературу. Я Валеру Ананьеву прочитал. Роман ты читал, наверное, да? Так, декілька місяців тому читала. Удивительный парень, конечно. Он такую интересную книгу сделал, которую можно смотреть еще. То есть книга, в которую ты заходишь, и всем рекомендую купить. Там есть такие QR-коды, сканируешь на телефон и смотришь его же собственные видео, фото, и не только, да. Вообще много ветеранов начали писать. И это, на мой взгляд, это прекрасно, потому что, как Аркадий Бабченко мне говорил, ПТСР вот этот, да, он во многом, лечится и творчеством тоже, да. Так. Человек начинает что-то делать, выплескивать свое, и это и всем полезно и хорошо, да, и для него самого. Дуже багато навіть терапевтичних процесів психотерапії є в тому, щоб написати свою історію, написати, пережити, і воно допомагає повністю це все прожити, осягнути, зрозуміти і прийняти. Тому
багатьом це допомагає саме в боротьбі з ПТСР в тому числі. Я уже даже не говорю, что все это талантливо. Это не просто так. То есть люди, которые пережили, они, знаешь, некоторые вещи не выдумаешь. Просто так. Это нужно как-то пережить самому. Не дай бог, конечно. В последнее время очень много говорится о том, что ну, так, в воздухе висит давно уже, но в последнее время сильно дать воду в Крым, открыть каналы и так далее. Но вроде как все, и президент против, ну, вертикаль президентская против, вроде в парламенте это тоже тема как-то закрыта и так далее. Но есть ощущение, что русские этого требуют. И требуют довольно настойчиво. Как ты думаешь, с чем связана вот эта история с водой и чем она может закончиться? Ну, я думаю, що ми до кінця і досі не знаємо і не будемо знати, до яких домовленостей все ж дійшли в нормандському форматі ще тоді. І я думаю, що одним із питань було це вода в Крим. Я хочу сказати, що і в парламенті до цього всього ставляться не так однозначно. То есть есть І в тому сторонники... числі серед фракції «Слуга народу» спочатку було, я б сказала, більше прихильників, чим противників. Але з часом, завдяки опору громадянського суспільства, завдяки опору опозиції, все ж якось ця думка трошки притихла. Але я думаю, що до неї все рівно повернуться. У меня есть ощущение, что русские специально эту тему раскручивают и нарочито показывают, как им там плохо, да? Чтобы потом ходить и в ООН рассказывать, что вот Украина нас душит и так далее. А между тем, по их данным, не по моим, там вот крымское радио оккупационное передает, что в населении Крыма 3 миллиона человек. Я стоп. Вспоминаю, что на момент оккупации, начала, было 2, может быть, чуть-чуть больше. Да? Мгм. То есть, представляешь, они, ну, даже если они привирают насчет миллиона, но уж 500 000 точно. Это нагрузка на города, на сети, там строится куча домов, там строятся военные базы, да, и они как-то это демонстрируют, они тему воды постоянно обсуждают и так далее, и так далее. Как ты думаешь, это может быть использовано как повод для войны, например, или для чего-то подобного? Я думаю, що це може використовуватись одним із аргументів, тому що зараз навколо цієї теми дуже багато маніпуляцій. І я думаю, що як тільки десь позиція України буде слабшою, що Росія буде на цьому набагато сильніше наполягати. І головне, щоб нашій владі все ж вистачило розуму і сили цьому опиратися. А вообще, ты оптимистка или пессимистка? Я б сказала більше, мабуть, реаліст. Реалист в какую сторону? Оптимістично. Я тоже так думаю. Вот я на тебя смотрю, мне кажется, все-таки оптимист. Хотя реалист, конечно, но... Скажи мне, у тебя очень оригинальный стиль вообще и в одежде, и ну, вообще во всем, да? Это все ты сама придумываешь, у тебя нет никаких-то людей, которые тебе советуют? Ну, це, Ти мабуть, не думаєш в об этом, принципі, придумаєш? я завжди все життя мала якийсь трошки неординарний стиль. Там, в підлітковому віці я навіть трішки панкувала, в такому неформальному русі була. І навіть, я б сказала, що це досі в мене не минуло. Але і навіть в політиці мене вже сприйняли такою, як я є. Всі звикли, що в мене якісь там різнобарні волосся, що я, мабуть, сама татуйована, принаймні в інших не так видно. Але це вже як сприймають як факт. Ты сама про музыку упомянула, что любишь? Зараз не слухаю музики. Взагалі? Ну, якось це, мабуть, також в мене пов'язано з війною. Не слухаю. Столько военных песен, ну правда, которые ребята писали, но ты не слушаешь. Ну, я не знаю, стоит ли спрашивать про хобби. Есть хобби какие-то по жизни? Малюю. Такие? О, ну я ж знал, что-то є. І що, Да. що малюєш? Ой, в принципі, що прийдеться, на це також треба мати якийсь достатній психологічний ресурс, тому що це мені допомагає розслабитись, мабуть. Акварель, Бувало, масло, как? А, Ой, извини, я тебя перебил. також все, що прийдеться, все, що є, тим і малюю. Мабуть, перших 3 місяці в парламенті, коли був такий найбільш депресивний стан оцього прийняття реальності, навіть і фізично насправді складно, тому що тоді включили цей так званий турборежим, приймали кучу різного законодавчого спаму, ми кожного дня сиділи до 11, до 12, до 3 ночі, розглядали, робили, парламент робив вигляд бурної діяльності.
ні про що. Ну, тобто закони були шкідливі, в тому числі велике оточення таких різних, скажімо так, не дуже патріотичних людей. І це все треба було якось приймати, тому я кожного дня приходила і от до упору, поки не засипала, стільки малювала. У мене це займало там 95% часу після роботи, тому що це і так 11 вечора, і там не сильно залишається часу до сну. Любимий художник, любимий стиль? Немає. Ну як таке? Ну, також немає. Я не скажу, що я захоплююсь мистецтвом. Малювання мені допомагає, мабуть, певною мірою якісь свої емоції виплеснути, але сказати, щоб я захоплювалась мистецтвом, то ні. Тобто ти не хочеш виставку? Ну хочеш же. Виставку? Да. Ну, не знаю. До цього треба ще дожити. Подумай об этом. Потому что я думаю, Поки что... що я просто іноді малюю картини, іноді комусь дарую. Но найдутся люди, которые захотят выставить твои работы. Я думаю, что достаточно патриотичных и галеристов есть у нас, и людей, которые могут оценить с точки зрения искусства. То есть, в принципе, не останавливайся. Я себе завжди оцінювала достатньо низько, тому, в принципі, стосовно якихось малюнків мені також складно. Скромность — это прямой путь к неизвестности. Кстати, а ты мурал можешь нарисовать? Мабуть, так. Ну, тоже интересное дело, кстати. Мне нравится это искусство. Мне кажется, в Киеве очень много хороших муралов, которых, ну, не знаю, мало где Якщо есть. це якось приспособити фізично, то я думаю, що я б намалювала. Ой, слушай, мне кажется, ты все можешь. Без тебя никаких преград нет. Вот, ну, у меня такое ощущение, хотя, наверное, ты сталкиваешься, конечно, с коляской, с сильно не приспособлен город, страна для людей с Надзвичайно, потребностями, да? я б так сказала. Навіть в парламенті мені вдалося досягти того, щоб поставити підйомники, Мгм. тим, що коли мені треба було кудись спустити, я підловлювала депутатів, які там йшли по сходинках, і кажу, давайте, допомагайте спускатися. І так поступово ця тема в парламенті піднялась. Звісно, тут завдяки ще, скажімо так, жіночій команді Верховної Ради Мгм. тема доступності розвивалася, але в тому числі через такі от штурхани, тому що багатьом просто ставало соромно, що як одна із основних будівель країни, і навіть вона недоступна. То есть я правильно скажу, что до тебя там просто не было вообще ничего? Просто до мене насправді не так багато було депутатів, які Слушайте, мають но есть же люди інвалідність. Був, другие, мы же живут не только о депутатах, так, правда? так. Это же вообще-то общественное место, ну как ни крути, Так, да? не було адаптовано. Тобто раніше я заходила не так, як через ці під'їзди, як всі заходять, а заходила через гараж, там, де машини А приїжджають. потом лифт. Потім ліфт. І могла піднятися на другий поверх, там, де зала засідань. І все. На решту поверхів я нікуди не могла. Ні там, де перший поверх, де відбуваються різні засідання, ні там, де преса. А зараз вирішено все? Зараз поставили поворотні підйомники. Тобто сейчас любой человек может проехать в Раду Так. на коляске, да? Тим паче, коли запрошують громадськість, то це більшість якраз в цьому крилі і відбувається основному. Якщо говорити про стару будівлю там, де підкова, то там так нічого і не адаптовано, але і сходинки дуже, дуже маленькі, туди нічого і не пристосуєш. А щодо всієї країни? Ось ти ж подорожуєш багато, да? Як? Ну, я б сказала так, якби я не була без родини, якби я не була без помічників, то, в принципі, мій шлях би закінчився в довірному прийомі. Тому що доступного дуже-дуже мало, на жаль. Норми дійсно, хоч вони і є, але вони не виконуються. Тобто, принаймні, більш-менш законодавчо все підготовлено для того, щоб нові будівлі будувалися згідно нормам, для того, щоб адаптувалися старі будівлі, але воно виконується дуже малою мірою. Скажи, тебе предлагали в рекламе сниматься? Не в политической? В рекламі ні. Ні? Знімалась в кліпі. В каком? Музичному. Ну вот видишь, а ты говоришь, ничего не слушаешь. А я б не сказала, що я, в принципі, всі ці кліпи дуже слухаю, але зніматися було цікаво. А ты не мечтала стать актрисой или певицей? Ні. Ну, у тебя получилось бы 100%. Мені було взагалі дуже складно, в принципі, як спілкуватися з іншими людьми, як виступати на публіку, а знімати відео чи знімати, навіть просто фотографуватися, це була окрема тема. Моє перше інтерв'ю, яке зі мною робили, коротеньке,
Тоді я вперше зняла балаклаву. Це робила зі мною Олена Білозерська вже десь, мабуть, влітку 2014 року. Вона мене фактично змусила, що все ж таки треба зняти, все ж таки треба поговорити. І тоді в мене була справжня життєва трагедія. Мені довелося створити сторінку в Фейсбуці для того, щоб залучати допомогу благодійну на нашу добровольчу структуру, для того, щоб були якісь реанімобілі, була якась медицина. Але це для мене взагалі була окрема трагедія, що мені доводиться ставати публічною. Но сейчас ты очень публичная, очень медийная, и ты хороший оратор. Дякую, дякую. Ну, зараз уже від публічності точно немає куди дітись, навіть незалежно від того, чи я політик чи ні. Ну, просто вже дуже великою кількість людей знайома, дуже велика кількість людей знає по фронту, тому я думаю, що це буде ще на довгі роки, мені цих знайомств вистачатиме. Ты хочешь стать президентом Украины? Ні, Еще раз скажу, точно не хочешь? точно ні. А почему? Ну, для цього потрібно мати і досвід, Я же не і кажу вміння. зараз. Я б не сказала, що я зараз розглядаю такий варіант. Ну, не знаю. Может быть, ты подумаешь. Мы крымско-татарский канал. И я понимаю, что это всегда очень тяжело говорить об этом, потому что уже 7 лет все это продолжается практически. Да? Насколько ты часто вспоминаешь про Крым, насколько тема Крыма обсуждается среди твоих коллег, среди твоего круга общения? Болит ли тебе Крым? Потому что иногда кажется, что некоторым уже и как бы прошло. Да? Мабуть, я б сказала так, що Крим для мене став важливим уже саме після його втрати. Тому що до цього ти це сприймаєш беззаперечно як частину України, як будь-яке інше місто або область, куди можна поїхати в будь-який момент. Ну, ти до цього звиклий. Але саме коли ти щось втрачаєш, то ти найбільше відчуваєш гостроту цієї втрати і того, що ти втратив. Якщо говорити навіть про реабілітацію ветеранів, є дуже такі гарні речі, називається як місце сили. Місце сили, і от для мене це став саме Крим. Тобто одночасно і море, одночасно і хвоя, одночасно гори. Це коли я зустрічаюся одночасно з цими трьома речами в інших країнах, вони мені одразу нагадують про Крим. Була в Криму? Так, я була 2 рази в дитинстві в Євпаторії. Угу. І я тоді не встигла дуже сильно ознайомитись з островом, але відчувається це певна і колоритність з одного боку, і зовсім з іншого інакшість, незвичність. Когда ты узнала о крымских татарах? Мабуть, найбільше все ж дізналася вже під час війни. З одного боку, тоді, як ми ще почали підготовку до війни, нам ніби казали, що, можливо, це почнеться якраз саме з Криму, але тоді ще не було такого розуміння, що це точно відбудеться. Складалося враження, так ні, цього не може бути. Ну, не завадить підготуватися, але як ж це таке може бути? Але потім з часом, з кожним роком мені ставало все більш відомо. І зараз для мене питання Криму є надзвичайно актуальним. Тим паче, як політик, я стараюсь не втрачати Крим з фокусу. Знаешь, это, наверное, не обидно для крымских татар, но просто мы к этому привыкли, что многие нас, особенно до войны, воспринимали так, на чебуреки, пахлава, потому что людям надо было где-то зарабатывать, и люди зарабатывали как могли честно заработать свои деньги. Да? Тут много кафе крымско-татарских, и даже в Киеве, понятно, почему сейчас много, потому что много изгнанных уже. Вот. Но на самом деле ты в курсе, например, что крымские татары, вот когда даже буквально начало независимости Украины, они голосовали почти все 100% за Черновола, за Народный Рух, что по опросам крымские татары были за НАТО под 100% и за Европейский Союз еще тогда, когда в целом избиратель оценивал там четверть, треть, 40% хотела только в Европу. Да? Вот. Ты не знала об этом? Не знала. Я, в принципі, голосувала вперше ось на цих президентських, на цих парламентських, тому що раніше ще і право голосу не мала по віку, і в тому числі так не цікавилась. Даже об этом и говорил, по-моему, и лидер вашей партии Петр Порошенко, что в свое время мы
не замечали крымских татар. И из-за этого во многом произошло то, что произошло. Я даже больше скажу. Ну, все это знают уже. Мне ветераны подходили, люди, которые в Крыму были там за год до войны, проводили учения совместные с русским флотом по борьбе с крымским татарским исламским терроризмом. То есть вот такое было отношение, что мы враги, а это вот стал быть братья. Да? Сейчас мир перевернулся, и как ты думаешь, как вернется Крым? На жаль, я не думаю, що це відбудеться так швидко, як би хотілося. Це стосується і питання Донбасу. І, звісно, реінтеграція буде дуже болючою, тому що ми вже явно розуміємо, що дуже велика кількість кримських татар покинули, вимушено залишили Крим, і що там велика кількість буде приїжджих, скажімо так, із Ну, і ми Росії, ж із говорили різних вже про регіонів. це. І як не крути, вони вже будуть себе вважати також місцевими, намагатись робити якісь свої правила. У нас так уже 250 лет там, да? Они приезжают и приезжают и приезжают. Да, но это никак, как бы нас это никак не волнует. Это наша земля, это Украина. Так. Тому рано чи пізно ми цього досягнемо, але важко сказати, за скільки це буде років. Ну, собственно, это зависит, я тоже не могу ничего сказать, потому что это зависит от прилагаемых усилий. Нами, там, другими странами. Потому что без усилий, говорит, сколько ждать счастья. Но если ждать, то можно ждать его вечно. Спасибо, что пришла. Дякую. Очень приятно, что ты на АТРе. Смотрите АТР всегда. У нас очень хорошие гости, и нормальные, честные разговоры. Но я не знаю, как моя гостья, но я бы за Яну Зинкевич проголосовал в качестве президента. У нас впереди и у Украины, и у Яны, и у всех. Спасибо огромное. Дякую.